12 травня і погодні гойдалки в нас продовжуються. Квітень був наче літо, потім похолодання, потім знов літо і знов похолодання. І ось на сьогодні ми на ближчі 3 дні очікуємо знов таке ж похолодання і приморозок на ґрунті. Тож сьогодні покажу, що ми робили з нашими широколистими гортензіями. Ось так в мене зараз квітують вже іриси біля спірей. Я обожнюю спірею, вона не примхлива, витримує і спеку, і приморозки. Ось компаньйони мої завжди рядом, поруч. Тож, що можу вам сказати? Так, те, що в ґрунті себе почуває більш-менш непогано. Ось бачите, яка в мене тут композиція. Дві спіреї, Golden Flame, Little Princess, іриси. Це перший ярус. Далі, як бачите, будуть півонії. А коли вони відквітують, я повністю зріжу і іриси, і півонії. І вийде третій ярус, а там в мене вже волотисті гортензії. Зараз вони невеличкі. Ось такі. Це сорт Selection, бачите? Трошки приближчу. Так, її навіть зараз не видно. Але в липні місяці вона вже буде королевою цієї композиції. То що ж, далі покажу вам свою площадочку з саджанцями. Тут теж більш-менш все нормально. Це моя полуничка. Картонки прикладаємо від бур'янів, не знаю, чи допоможе. Але теж полуниця дуже гарно зараз квітує, але якщо буде приморозок, я не знаю, чи буде в нас полуниця. Знову Golden Flame. Тут, бачите, в мене було ще багато дорослих кущів, але я їх всі змінила на молоді кущі спіреї різних сортів, щоб мати собі як маточні кущики. А це далі наша площадка. Що на ній зараз цікавого? По-перше, вейгели почали квітувати. В мене в наявності ось цей сорт. Це Black and White. Вона має black, темне листя і білі квіти. Ось дивіться, які гарні кущики. На продаж у 3-літрових горщиках зараз вони в мене. Далі вже відквітувала рожева азалія, але вона вже вся продана. Це останній мій маточний буде кущик. І починає квітувати азалія шніперле. Ну, це для мене як наречена. Такі квіточки в неї як трояндочки білі. Дуже гарний сорт. І вони досить витривалі. Вони всі в мене зимують в горщиках на площадці. Далі все ми потрошки вже розставили, ну дещо ще переставляємо. Але проблема цього сезону в тому, що начебто все рано прокинулось, а після того, як пішли похолодання, рослини не встигають адаптуватись і з'являється хлороз. Я все думаю записати окремо відео по хлорозу. Одне можу сказати, в своїх горщиках я буду повністю змінювати ґрунт на більш пухкий і кислий, додавати добриво пролонгованої дії. Якщо це необхідно, можливо, трохи підкислю, і потім піде в мене хелат заліза по листячку. Так, що в нас ще на площадочці? Ну, все досить гарно вже повиходило із зими. Не так, як в минулому році. В минулому році на початку травня все було набагато менше за розміром. Зараз ще покажу вам. Ось вігела Олександра квітує. Теж залишилось декілька горщиків. Досить сильно мене зараз засмучує мій великий кущ нареченої втікачки. Ви бачите, він начебто непогано пішов рости, але сернячок росте гарно, а сам кущ зупинився у розвитку, хлорозить, тож я його повністю вийму з цього горщика, пересаджу в більший, і ну,
підобрю, буду щось з цим робити. Ну і основна сьогоднішня наша сьогодні була задача прибрати усі широколисті гортензії з площадки. Зараз я вам покажу, де вони як стояли і куди зараз переїхали. Так, ось ці всі гортензії серії High Fire, High Montana, High Tornado. Я тільки 2 дні назад винесла з теплиці. Але зараз це все ми будемо знову переносити в теплицю. Тож, що, синочок, до роботи? Так. Ось так наша тепличка вже підготовлена під помідорчики, бачите. Але вимушені перенести сюди всі гортензії, вже почали переставляти з вулиці. Тут ще у нас будуть огірочки, вони поки що маленькі, у горщиках висаджені. Але зараз це все заповниться гортензіями. Вимушені, бо 3 дні обіцяють морози. І буде жалко, дуже шкода, якщо ми втратимо або підморозимо наші гортензії. Ось мій помічник іде. Заходь, занось. Зараз мама до тебе приєднається і потім покажемо вам наш результат. Ну що, синочок, ми справились? Так. Показую, що ми зробили. Ми все переставили, так? Прямо все. Усе рядочками, по сортах, щоб нічого не переплутати. І навіть з цієї сторони, да, ми зробили доріжку. А ось ці два ящички я ще буду завтра пересаджувати. Це сорт Маунтін. Ну що ж, ми готові до приморозків? Так. Все чудово.